Молоди, я готовий на все. Цей день буде дуже драйвовий. My life is brilliant. Ваші побажання для мене найважливіші, і ми зробимо все, щоб ваше свято було найдосконалішим. Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. I'm a man. Я допоможу вам обійти усі негаразди, і цей день буде у вас найкращим. Привіт, я Юрій Шкільняк, і я знаю, як запалити ваше свято. Юрій Шкільняк, геть шаблони, ваше свято ідеальне.